Привіт, друзі! Зроблю огляд каміна, грубки і лежанки, яку я обкладав. Тут ось угли під 45 градусів зарізалися всі. Ось плитка така сантиметрова, гранітна. Тут має бути столешниця гранітна, кухня. Ось лежанка. Це 3 хода, 3 дверки стоїть. І тут сама вже грубка, де можна їсти зварити і погрітися. Так що лайки ставимо, на канал підписуємося.